Слуги народу – це не лише депутати, яких ми обираємо до парламенту чи у місцеві ради. Це також і поліцейські, які з податків українців отримують зарплату. Саме про них розповім у сьогоднішньому огляді, адже останніми днями одразу декілька правоохоронців потрапили у гучні скандали та викликали цілком логічне запитання в українців – а чи потрібні нам саме такі «слуги народу»? Розпочну із одеського поліцейського, якого патрульні зупинили у Чернівцях через порушення правил дорожнього руху. Про те, що чоловік має відношення до правоохоронних органів, українці дізналися завдяки ось цьому відео. На записі водій «Мерседесу» спілкується з правоохоронцями, зізнається у тому, що сів за кермо на підпитку та називає себе полковником. Я випив. Не мені вчити, але послухайте мене дуже добре. Послухайте мене. Так робити. Я полковник. Дуже приємно, чесно. Я приїхав сюди раз за весь год. Ну, так сложилось. Правоохоронці запропонували водієві пройти тест на стан сп'яніння, але він відмовився та попросив відпустити його додому. Можна моя жена сяде за руль. Я поїду. Вона не звала? Ні. Ну, вона кормящая мать, у мене в цьому году, слава Богу, 5 місяців моєму ребенку. Вона не місна. Коли ж чоловік зрозумів, що вмовляння на поліцейських не діють, почав хизуватися своєю посадою та знайомствами у правоохоронних органах. Вислухайте. Я знаю твого керівника Жукова Євгенія. І всіх остальних. Ну, я нормальний чоловік. Ти мене зрозуміти можеш чи ні? Як людина, так. Да. Як поліцейський, ні. А я хто? Не поліцейський? Ну, я полковник поліції. Звичайно, але... А ти знаєш, як я відпускав іноді от людей, тому що і потім вони в тюрмах не сиділи. Я тут працював всю свою життя. Вчився. После этого уехал в другие регионы. 10 лет меня уже не было здесь. Реально, я начальник Одесского управления. Це відео подивилися у Національній поліції. Там впізнали чоловіка на запису, але поспішили відхреститися від нього. Написали, що він справді має відношення до правоохоронних органів, але наразі перебуває у декреті. Особа, про яку йдеться у повідомленнях ЗМІ, В'ячеслав Євтеній з 1 вересня 2021 року перебуває у відпустці по догляду за дитиною. 20 вересня 2021 року на посаду начальника управління стратегічних розслідувань в Одеській області було призначено підполковника поліції Флорова Дениса Дмитровича. Утім, судячи з відео, В'ячеслав Євтеній чи то забув, що він у декреті, чи то спеціально назвав себе начальником управління, аби уникнути відповідальності. Зрештою, патрульні склали на чоловіка 2 адмінпротоколи – за проїзд на заборонений знак та за керування автівкою у стані сп'яніння. За це його можуть оштрафувати на 17 тисяч гривень та забрати водійське посвідчення на рік. А от чи повернуть його на роботу до поліції Одещини після декрету – питання відкрите. Наступна історія про поліцейського, який за допомогою судово-медичного експерта намагався приховати сліди злочину, скоєного більше 2 років тому. Але про це дізналися у Харківській обласній прокуратурі. За даними слідства, у листопаді 2019-го оперуповноважений спробував силою вибити зізнання у підозрюваного. Приїхав до нього додому, надягнув кайданки, повіз у відділок та почав катувати. Оперуповноважений упродовж тривалого часу бив його заповненою водою пластиковою пляшкою. Крім того, встановлено, що судово-медичний експерт надав органу досудового розслідування завідомо неправдиві висновки, в яких умисно не вказав наявність у потерпілого тілесних ушкоджень, спричинених чоловіку працівниками поліції. Але тепер і поліцейському, і судово-медичному експерту доведеться відповідати перед законом. Обом повідомили про підозри. Судово-медичному експерту загрожує 5 років тюрми, а оперуповноваженому – 10. І наостанок про співробітника поліції Луганщини. Цей слуга народу у формі, замість того, аби ловити наркоторговців, вирішив спробувати себе у їхній ролі. В результаті, користуючись службовим становищем, чоловік почав непогано заробляти на продажі амфетаміну, пишуть в обласній прокуратурі.
27-річний поліцейський разом з 44-річним мешканцем міста Рубіжне організували злочинну схему збуту на території Луганської області психотропної речовини. Так, заради незаконного збагачення правоохоронець закупав у наркоторговця психотропи та у подальшому продавав їх жителям Луганщини. Але під час чергового збуту амфетаміну правоохоронці разом зі спільником затримали та повідомили чоловікам про підозру. Докази їхньої провини знайшли під час обшуку, а саме наркотики та гроші. За скоєне місцевому жителю та вже колишньому поліцейському світить 10 років тюрми із конфіскацією майна. Хочеться вірити, що антигерої сьогоднішніх історій отримують справедливе покарання. Та головне, аби на їхнє місце прийшли гідні люди, яких нам було б не соромно назвати «слугами народу».